Лікарі поставили радіону діагноз лейкоз, тобто рак крові. 15-річний хлопець пройшов 8 курсів хіміотерапії та 8 курсів променевої терапії. Але коли юнак повернувся додому за пару днів до дня народження, у нього стався ранній рецидив. Лікарі призначили пересадку кісткового мозку, яку не роблять в Україні. Щоб зробити операцію, радіон повинен увійти у ремісію та перебувати в ній кілька місяців. Йому негайно потрібен препарат вартістю в 130 тисяч доларів. Без цього неможливо провести операцію. Коштів у рідних і близьких вже не залишилося. Батьки радіона просять усіх найбайдужих допомогти врятувати життя синові. Банківські реквізити ви можете бачити на своїх екранах або зателефонувати за номером 099-117-1321.